Система професійно-технічної освіти від цього року в Україні фінансується з місцевих бюджетів. За сучасних економічних реалій грошей вистачить не на всіх. Тому в Миколаївській області було створено Раду з розвитку та модернізації професійно-технічної освіти. Тож, бути чи не бути і в якому вигляді закладом підготовки фахівців робітничих спеціальностей, на цьому тижні з'ясовував наш кореспондент Павло Москальов. Сьогодні система професійно-технічної освіти потребує негайної модернізації. В питаннях підготовки робітничих кадрів для регіону необхідно спиратись на потреби конкретних районів, підприємств та установ. Відповідно, тоді і фінансування таких навчальних закладів відбуватиметься з бюджетів місцевого рівня. Поки що за такою системою почали функціонувати 17 професійно-технічних училищ. По одному у Первомайську та Южноукраїнську, два у Вознесенську і 13 в Миколаєві. Але ніхто не очікував, що звалиться таке щастя, як кажуть, в такій кількості. І тому сьогодні місцеві бюджети теж потребують дотацій, тому що вони просто не готові фінансувати таку кількість закладів. Саме тому виникла жорстка необхідність переглянути мережу училищ та ліцеїв, кількість спеціальностей та напрямів підготовки фахівців. Цими процесами в нашому регіоні переймаються члени Ради із розвитку та модернізації професійно-технічної освіти. Як варіант, розглядається перспектива злиття декількох професійно-технічних навчальних закладів, деякі, можливо, взагалі будуть ліквідовані. Це торкнеться і спеціальностей. І поки що ми думаємо, ми розробляємо пропозиції, ми активно вивчаємо попит нашої області сьогодні на підготовку робітничих кадрів. А ще у рамках реалізації проєкту із децентралізації влади та створення нових спроможних громад розглядається ймовірність появи шкіл інноваційного типу. Опорні, про які ми говоримо, це означає, що частина дітей продовжить навчання в опорних школах, а певна частина – додатково піде до професійно-технічних навчальних закладів. І з тим, щоб це була дійсно модернізована, сучасна, інноваційна освіта професійна, ми створюємо такі засідання. Беззмінною залишиться форма безкоштовного навчання представників пільгової категорії – дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. У Широколанівському професійно-технічному навчальному закладі здобувають спеціальності трохи більше 120 вихованців. Хоча матеріально-технічна база дозволяє прийняти значно більшу кількість дітей – загалом понад 300. Сьогодні тут готують трактористів, водіїв, кухарів-кондитерів, операторів комп'ютерного набору та спеціалістів з обліковості бухгалтерських даних. Але, на жаль, ми не набрали жодну дитину по цій професії. Плануємо, звичайно, ми вивчаємо потреби і ми готові відкрити нові професії. На жаль, в зв'язку з різними причинами, ви самі розумієте, дітей в школі мало, і тому у нас мало учнів. Але ми готові прийняти всіх бажаючих, готові відкривати нові професії, йти на зустріч. Навіть Анна Леонідівна говорила, ми навіть готові виходити на світовий масштаб, десь спілкуватися з іноземними партнерами. Колектив училища вже пропонує власні шляхи розвитку і моделюють їх реалізацію. Але поки що, за спільною домовленістю, з огляду на сучасний стан речей, його, ймовірно, приєднають до Надбузького професійного аграрного ліцею. Тому що по деяких позиціях, наприклад, організація навчального процесу – висока якість дуже, там є методична служба, да. Тут непогано, тут взагалі немає провальних якихось моментів, але рівень якості вище. Налагодження виробничого процесу, зв'язки з підприємцями вище. Тому, якщо за об'єктивних умов розглядати, то треба приєднувати училище до того, де можна якраз посилити, підвищити рівень того, що знаходиться в цьому училищі. Для того, щоб зберегти і робочі місця, і кадри, і базу така, яка є, то, звичайно, ми підемо на приєднання. І ми дуже надіємося, що через декілька років ситуація зміниться. Ми будемо, звичайно, не будемо сидіти склавши руки, ми будемо щось робити, і що ми повернемо собі статус той, який у нас є. Контингент майбутнього базового Надбузького професійного аграрного ліцею сьогодні нараховує понад 260 дітей. В переліку професій – трактористи сільськогосподарського виробництва, слюсарі-ремонтники, сільгосптехніки, водії, кухарі-кондитери, кухарі-офіціанти, соціальні робітники. Відточувати майстерність вихованці мають можливість, не залишаючи училища, на базі власного господарства. Так, спочатку
весняних робіт. Наші учні мають змогу працювати на учбовому господарстві нашому, яке налічує 323 гектара орної землі. Вони проводять такі техоперації, як боронування, культивація, сівба, також міжрядний обробіток соняшника. І також збирання. Ми забезпечені технікою, у нас є комбайн «Дон 1500» і також комбайн «Ніва». Ми своїми силами все маємо змогу зібрати всі свої врожаї і маємо змогу його переробити і зберігати. Я вважаю за потрібне і підтримую думку цього, що потрібно здійснювати модернізацію. У департаменті освіти, науки та претендентів на об'єднання називають заклади Кривого Озера, Врадіївки, Доманівки, Широколанівки та Надбузького – двох училищ на Баштанщині. Але в будь-якому разі це лише пропозиції. Остаточне рішення за Міністерством освіти. Павло Москальов, Олександр Панов, Олександр Попов. Крапки над «і».